Вони мирно спали, коли російська ракета забрала їхнє життя. Близько 23-ї години ночі окупанти вгатили по готельному комплексу, де мешкала родина. Жінка та її син загинули, а чоловік та донька дістали численних поранень, розповідає речниця головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Баришева. Каже, рятувальники діставали родину з-під завалів. Масивна плита перекриття, яка впала на дівчину, не давала можливості її деблокувати зразу. Рятувальник знайшов можливість підлізти під плиту, обняв дівчину і тримав її, допоки інші рятувальники не витягнули його. Після рятувальної операції, що тривала майже 3 години, батька та доньку ушпиталили. 43-річний чоловік дістав перелом грудної клітини та уламкові поранення стегна. А 12-річна дівчинка нині перебуває в реанімації. Дитина надійшла до нас в край важкому стані. Це геморагічний шок, це травматичний шок. Переохолодження. На теперішній час стан дитини стабілізований, і ми плануємо у найближчі хвилини взяти дитину у операційну для проведення видалення уламків і стабілізації скелетної травми. Від гучної ночі досі не можуть оговтатися місцеві мешканці. Серед них – Інна Велька. Вибух був дуже сильний, було яскраве зарево таке. Квартира була вся в пилюці, ми відчинили двері в під'їзд, там теж було все в пилюці, ми злякались. Потім вже коли був відбій, ми спустилися донизу, наша машина, побита машина. Довго ми тут сиділи, бо боялись йти додому. Вибуховою хвилею побило вікно і в квартирі Аліни Латіфової. Жінка розповідає, почувши удар, разом із родиною тікали в коридор. Дитина прибіжав ночі к нам, дуже спугався, зараз відвели в школу, може, якісь психологи допоможуть. Побіжав, да, упав і заїхав на коленях по ковроліну в квартиру, в кімнату к нам, дитина, да, сильно. Ну, испугались. Дети больше испугались. Сегодня утром привели детей в школу за этим домом. Детки все, глаза на мокром месте. Загалом внаслідок обстрілу пошкоджено 9 багатоповерхівок, 2 об'єкти інфраструктури та заклад освіти. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.